Працівники карного розшуку Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області на одній з вулиць міста спільно з працівниками місцевого відділку поліції затримала чоловіка та дружину. Підозрюваних у вчиненні поки понад 10 квартирних крадіжок. Як це відбувалося, розкажемо в сюжеті. Упродовж останніх 4 місяців до правоохоронців зверталися мешканці обласного центру з повідомленнями про те, що невідомі особи обкрадали їхні квартири. Працівники поліції встановили, зловмисники проникали до помешкань заявників, підбираючи ключі до вхідних дверей. З квартир забирали золоті та срібні вироби, одяг, побутову і комп'ютерну техніку. В результаті слідчих дій із залученням досвідчених працівників, розшуківці все ж таки натрапили на слід зловмисників. Правоохоронці зупинили автомобіль «Ауді» на іноземній реєстрації, в якому і знаходилися розшукувані. А саме 40-річний чоловік та його 34-річна дружина. Подружжя мешкає у Івано-Франківську, в машині були незаперечені докази злочинів. Знаряддя для їхнього скоєння та викрадені з квартир речі. На сьогоднішній день їм міняють 185 з квартир, це 185 частина 3. Оголошено підозру, що чоловікові, що жінці. Чоловіка затримано в порядку 208-ї, з огляду на те, що там є дитина, жінці. Будемо обирати домашній арешт, оскільки є малолітня дитина. На сьогоднішній день, скажімо так, по гарячим слідам, то, що було затримано, доведено вже два факти квартирних крадіжок, тому що були вилучені на місці події прямо з автомобіля речі з цих двох квартир. В ході реалізації огляду помешкання, де проживали ці особи, вилучено ряд речей, які свідчать, скажімо так, про причетність цієї пари не до однієї квартирної крадіжки, оскільки є речі, фактично зараз будуть проводитися перевірки по наявних матеріалах, тих, що є по зверненнях людей, які зверталися до нас з приводу крадіжок з квартир. Тобто буде проводитися перевірка на причетність їх до скоєння аналогічних злочинів.